О, як пішла кустів. Приїхали ми на рибалку, приїхали на озеро. Озеро називається Рибацька Стрілка. Невелике. Але приїхали. Плюсова температура вчора була, думали, що льоду не буде, але, на жаль, лід є. Ось так видно. Озеро невелике. О, доміки є, можна. Короб є, судак є, сом є, щука є. О, приїхали пробувати. Приїхали зранку, ситуація така, наблюдаємо, що ну, погано, не активно. Попадаються карандаші в основному, дехто на живця ловить, то трохи результат лучше, а силікон взагалі мовчить. Так, друзі, перша покльовочка в нас. Не спіши, я не ловлю, хоч би ти зловиш. Я під сочку помогу. Так, рибачу сьогодні на свій любимий ультралайт Salmo Elite Microjig 2,10 грама. Катушка дайва. Полторашка Мегафорс, ну, як завжди, нанофіл. Хочу найближчим часом зробити обзор нанофілу. Вже 3 роки, 4 ним ловлю, то можу сказати плюси і мінуси. Ну і поводок сьогодні у мене, то це флюорокарбон я поставив, звичайний. Бери. Чупачок. Ну то саме, що в тебе взяв такі. Але нежно. Да, бачу, це таке. Так нежно взяло. Так і є. Серйозно? Мабуть, забагрів може. Сама? Може й сама. Є щук. Щупачок. Та чуть-чуть побольше. Та, друзі, рибачимо помаленьку. Давай. О, як пішла кустів. Так ось, така блюсенька. Так, друзі, ще одна. А? На силікон, так. Да. Поняв, при самому дні взяла, блін. Саме-саме йде. Оба. Бачиш? Снялся. Да. Так, є. Ну, фанатик. Фанатик. Ось такий. Бокс, кстати, я знаю. Да, боксер. Да, ось такий колір. Ну, такий маленький щупачок у нас. Ну. Маленький, но приятно. Ось така рибуля у нас. Підемо відпустимо.
Так, ну все, друзі, закінчили риболовлю, вже їдемо додому. Ну, перебачили, трошки відпочили, релакснули, хвостів побачили, в принципі, місце нормальне, можна їздити, пробувати, риба є, а так, все нормально. Все, всім удачі.